Щастя в байдужості не буде. Скажу вам слово золоте. Коли від сну прозрієте ви, люди, тоді і Україна розцвіте. Як сніги рядом білим покриють землю, не забудьте спом'янути тую славу учні юних, що лишилася від крути. Тепер ми називаємо їх герої крут, і подвиг юних збережемо у серцях, бо років 100 тому назад политий кров'ю сніг вже прокладав для України шлях. Студенти, соколи, речвічий дух, пориві кинулись на ворогів, пекло вилилось червоне, зліз бандюг, нелюди вбували без жалю майбутнє. Звір шаленів від крові смертей, серця січовиків ковав багнетом і добивав поранених дітей. Вони ж, вмираючи, співав їм. Настала ніч, на крутянських полях лежало близько 300 трупів. Не вернеться вже ніколи до рідної хати. Не зустріну, не пригорну рідного сина до серця. Остріляні, порубані, але не зборинь, лежать в сирій землі сини України. Минула сотня літ, а ворог не змінився. Нові герої і нові бійці знов віддають життя. Так як тоді, колись, за матір, доньку, сина та сестру, коханою дружину, за рідний край, небесну силь, за неньку, Україну. Клянемось вам для оборони честі, ваш заповіт аж до кінця сповнити. Підняти прапор, вгору гель піднести, до ясних зір, у сонячні блакиті. Клянемось вам за щастя України, усе віддати, все перетерпіти, щоб Україну вийнути з руїни, щоб Україні в мирі заясніти. Клянемось у потребі разом стати, добути правди, поможи нам, Боже. Своїм життям завдячуємо героям, далеким, близьким і в новітній час, які своєю праведною кров'ю від ворога оберігають нас. Ні
Богом.